У сверхдержаві мерзнути не лише звичайні люди. Еліта руснявого війська льотчики вже благають привезти дрова на аеродром. Пишуть телеграм-канали на Мілерово і Ростові. Критична ситуація паралельно з лютим січневим холодом. І поки росіяни мерзли, 100 українських пілотів одним разом підняли в небо. Масована атака по аеродромах РФ, зокрема, основному в Мілерово. Годину тому пишуть про хлопки на аеродромі Мілерово, як передують джерела сотні авіаційних ракет та точки У вразила місце розташування винищувачів та палово-мастильних матеріалів. Спалахнула пожежа десятки пожежних машин ринулись в сторону аеродрому. Пише телеграм-канал Топорпомсти, десятки загиблих пілотів та механіків. Зазначимо раніше. Ми повідомляли, що ще на початку січня. Генерал США у відставці Бен Ходжес заявив, що зупинити російський терор проти критичної інфраструктури, можливо, за допомогою ударів по місцях запуску ракет та дронів. За його словами, українцям варто припинити рахувати залишки російських ракет, а натомість завдавати ударів по місцях, з яких здійснюються атаки проти цивільних та об'єктів критичної інфраструктури. Я більше не думаю над тим, чи можуть у росіян закінчитися ракети. Здається, їх лишається чимало, і також здається, що є сотні дронів, які поставив в Іран. Тож ключові задачі перше робити все можливе для захисту Населення, друге продовжувати вдосконалювати протиповітряну і протиракетну оборону, третє йти до джерел, тобто завдавати ударів по місцях, з яких запускаються ці ракети та дрони, сказав Коджас. Він наголосив, що для того, аби позбавити Росію можливості безкарно здійснювати обстріли з глибокого тилу, Захід має надати Україні далекобійну зброю. Ми не можемо дозволити Росії безкарно стріляти зі сховків. Обмеження Заходу щодо надання зброї більшої дальності, ніж GM Фактично дає Росії такі сховки, пояснив колишній командувач війська США у Європі, але і без ударів в Росії все стабільно. Попри сильні морози і вологість, там все одно з дня в день стаються займання і масштабні пожежі. В той самий час, коли Росія обстрілювала своїми ракетами Україну, у них в країні виникли відразу дві великі пожежі: одна з них в Норильську, Красноярського краю, інша в Дудниці, що в 90 кілометрах від Норильську, теж красноярський край. Пожежа в Норильську розпочалася в 9.19 годині. Там загорілася покрівля нежитлового будинку. Вогонь розповсюдився на площу в понад тисячу квадратів. Квадратів попередньо постраждалих немає. Загасити пожежу заважають сильні пориви південного вітру до 28-33 метрів у секунду. Відео пожежі публікують у різних телеграм-каналах. Зокрема, є в українському Донбас оперативний. З такими же складнощами зіткнулися і пожежні в Дудниці. Там на вулиці Щорса в четвертій годині ранку зайнялося приміщення магазину змішаних товарів ключ. Площа займання склала 800 квадратів. А 9 січня в таборі для мобілізованих у Нижній Павлівці Оренбургської області РФ стало Познавалася масштабна пожежа, як зазначається, намети мобілізованих, які готуються для відправки на війну в Україну, стояли поряд. Спочатку спалахнула одна з них, далі вогонь перекинувся на іншу. Новим окупантам довелося бігати в одних шкарпетках снігом. Попри заяви і заспокоєння міноборони окупантів, у них не все так просто і легко навіть в глибокому тилу.